шаришь. Когда шаришь про спорт. Хвилин ще залишається грати команда. Ні, не буде. О, зараз момент перепо. Оно! Даро! Класно розвернувся на 18 хвилині. Перепотіми цього поєдинку. Можна забити. Забиває. Забиває. Все ж таки ЛП СРМ на 30-й хвилині. Удар вище варі. Нашому матчі 77 номер забуває і робить рахунок 6-1. Все, кінець матчу. Шаришь. Когда шаришь про спорт.